Що, якби ти народився у Маріуполі? Рік перший. Азов за вікном – наймілкіше море у світі. Діти заходять далеко, і вода все одно по пояс. Тут так. Рік п'ятий. На площі театр із кримського каменю. На фасаді скульптури металургів і хліборобів. Місто показує, хто воно є, прямо на стіні. Рік 10. Козаки заснували тут селище Кальміус, задовго до всіх, хто потім намагався переписати цю сторінку. Рік 15. Грецька громада. Одна з найбільших в Україні. Греція тут не туризм. Вона в прізвищах і словах. Рік 20. Запах металу і солі одночасно. Такого поєднання більше ніде. Тільки тут. Рік 22-й. На театрі напис «Діти». Усередині сотні людей. Зовні війна. 16 березня його знищили. Рік 25-й. Маріуполь окупований, але не забутий. Козацька кров, грецька пам'ять, азовська вдача. Це не поєднується просто так. Це і є Маріуполь, місто Марії. Воно повернеться. Хочеш навчитися робити такі відео? Переходь у мій опис.